З нагоди сотої річниці проголошення акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулися урочистості. Артисти запропонували присутнім поринути у минулі події. Представники влади говорили слова привітань і вручали нагороди. Урочистий захід, присвячений Дню Соборності України, розпочався з ретроспективи. Артисти Миколаївського українського театру запросили присутніх поринути у минулі події. Далі – виконання державного гімну, покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку, В'ячеславу Чорноволу, Небесній Сотні та до меморіалу «Струни пам'яті». У своєму вітальному слові заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь побажав українцям мудрості та згуртованості, зазначивши, що саме завдяки цьому можна досягти перемог. День Соборності він назвав одним з найважливіших свят. Було підписано акт Злуки. Внаслідок чого ми отримали те, про що мріяло багато поколінь українців. Ми отримали свою єдину соборну українську державу. Але, на жаль, та держава не проіснувала навіть року. На шляху до її існування стала Російська імперія. Але то Росія і то її імперські амбіції. А я вважаю, що в першу чергу нам треба трошки розібратися в собі, зрозуміти, що ми змогли зробити, що ми не змогли зробити. Об'єднання – це не проста подія. Завжди легше щось роз'єднати, щось порушити. Тому сьогодні я просто хочу всім нам порадити робити кожного дня, крок за кроком, щоб це об'єднання зміцнилось. Кожного разу ми, співаючи гімн, кажемо, і згинуть наші вороженьки. Не згинуть. І будуть вони хотіти знищити нашу країну, нашу соборність, нашу незалежність. І так буде завжди. Не треба себе тішити надіями, що прийде хтось, цар, і зробить так, що всі згинуть. Ніхто, окрім нас з вами, не може зробити нашу країну сильнішою, міцнішою і соборнішою. Під час святкового зібрання оголошено про присвоєння почесних звань, відбулося нагородження орденами, медалями, почесними відзнаками. Каріна Новікова, Олег Хусаїнов, МСН.